20 працівників підприємства, де працюють незрячі та люди зі слабким зором, ніч провели сидячи на стільцях у коридорі підприємства. Їм скоротили робочий тиждень з 5 до 3 днів. Працівниці Олена Серветник та Олена Белінська кажуть, директор про зменшення робочого тижня їх не попередив. В понеділок ми вийшли на роботу, нас ознайомили з наказом, що ми повинні в зв'язку з кризою на підприємстві, ми повинні працювати лише 3 дні в тиждень, ми скорочені. Говорить директор, що він нас предупреждав, що, що буде трьохдневка. До останнього дня, до понеділка, ми цього не знали. 20 людей виготовляють на підприємстві картонні швидкошивачі і теки та отримують платню в залежності від кількості виробленої продукції. Майстер цеху Валентина Білик озвучує норми виробітку. 500 штук, є люди, що можуть зробити чуть більше. В нас в середньому встановили вони норму, що 500 швидкошивача і 200 папок. За 3 робочі дні працівники зароблять менше майже в половину, каже Олена Серветник. Раніше, що ми могли заробити за тиждень 400 гривень, зараз за ці 3 дні ми можемо заробити всього-навсього 240 гривень. Знайти в Хмельницькому іншу роботу незрячій людині, каже Олена Белінська, неможливо. Ми незрячі люди зовсім, ми як можемо знайти? На підприємстві є заборгованість із зарплати перед працівниками за 1,5 місяці. Страйкарі вимагають виплати боргів, повернення повного робочого тижня та звільнення директора. Ми хочемо, щоб він нам звернув зарплату і пішов він. Доступ до кабінету директора, кажуть, перекрили, щоб ніхто з адміністрації не забрав документів. Це із-за нього все це вийшло. Ми не хотіли би тут сидіти. Так як він нас вимусив, що ми тут мусимо перекрити йому доступ, вони туди рвуться, в них там є щось, скривають. Директор Сергій Кириченко каже, очолив підприємство восени минулого року і воно було з боргами. Уже збиток на цьому підприємстві сягав 651 тисячу. 200 тисяч нашим тепломережам західним. Це 126 тисяч міськводоканалу. Це контрагентам, з якими ми працювали, і перед якими у нас виникли грошові зобов'язання. 300 тисяч приблизно. Директор каже, виробництво картонної продукції збиткове. Технічних засобів, які відповідали б сьогоднішнім вимогам, в нашому розкроювачному картонажному цеху немає. Тому ми працюємо на старій техніці, яка ламається. У нас енергозатратність значно висока. Працівники кажуть, не покинуть цього коридору, доки директор не виконає їхні вимоги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини.